Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній будці в селі Лавче на Теребовлянщині, сьогодні пропорвали у Київському центрі термічної травми і хірургії. Про це повідомила місцева волонтерка Галина Мазур. Вона розповіла, як зараз почувається Микола. Операція від 9 години до півперший, майже 4 години була більше там, де, так. І зробили і сказали, ніби і зараз ми чекаємо тиждень часу на приживлення. Це дуже багато вони зробили, бо тому що ще повідрізали тут в Тернополі, вони робили, дуже гарно зробили. Ну і там вже доробляли цього. Зараз малий ніби в стабільному, тяжкому, але стабільному стані. Вони відрізали. Поки що ми не можемо сказати, що там нам, як мама нам сказала, ми так, як її там сказали, ми до неї перезвонили, і вона нас повідомила, що операція закінчилася, ніби щасливо, добре. Малого в реанімації, тиждень буде дитина лежати в реанімації, будуть його підтримувати. Щоб головне, щоб прижилася, це все, що вони йому зробили. Ну, щоб ручку зберегти. Хлопця привезли до Київського центру термічної травми і хірургії сьогодні о 8 годині ранку. Про це повідомив головний лікар дитячої обласної лікарні Григорій Корицький. Зараз волонтери збирають кошти на лікування хлопця. За словами Галини Мазур, уже назбирали 47 тисяч гривень. Скільки загалом вартуватиме лікування, поки що невідомо, каже Галина Мазур. Нагадаю, 20 жовтня о 21:30 у важкому стані дитину після ураження струмом привезли до Тернопільської обласної дитячої лікарні. За словами обласного експерта з опікової травми і пластичної хірургії Ярослава Головатого, у хлопця глибокі опіки м'язів, струм пройшов через ліве плече до ноги. За словами старшого інспектора відділу ювенальної превенції Миколи Подлецького, 20 жовтня троє однолітків зайшли на дитячий майданчик у селі Лавче. Там хлопці гралися у хованки. Один із них заховався у трансформаторній буці, яку ви бачите на фото. Там випадково доторкнувся до обладнання, його вдарило струмом і на крик прибігли товариші. Вони витягнули його з приміщення, каже Микола Подлецький. Покликали на допомогу батьків і викликали швидку. Хлопці розказали поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. За словами головного інженера Тернопільобленерго Степана Бартківа, двері до трансформаторної будки були зачинені. Поліцейські відкрили кримінальну справу за статтею 272 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки», повідомив Микола Подлецький. Також поліцейські направили запит до Тернопільобленерго, щоб провести перевірку підприємств, які відповідальні за належне утримання приміщень із підвищеною небезпекою. Цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму в приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом із 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок». Ця справа була закрита, як розповів Сергій Крета. Під час слідства виявили, що чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Водій вантажівки з Тернопільщини, який потрапив у дорожньо-транспортну пригоду на Львівщині із забоєм голови і підвищеним тиском, перебуває в реанімації Перемишлянської районної лікарні Львівської області. Про це розповів головний лікар цього закладу Богдан Лівий. За його словами, якщо завтра стан водія нормалізується, його випишуть. Автомобільна аварія сталася на дорозі Тернопіль-Львів. Про це повідомила речниця Нацполіції Львівської області Світлана Добровольська. За її словами, сьогодні о 10:30 в селі Підгайчики на Золочівщині вантажівка ДАВ зіткнулася із легковиком «Пежо». Від отриманих травм водій легкового автомобіля, 24-річний львів'янин, загинув на місці події. 22 жовтня 2019 року на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська в селі Підгайчики Золочівського району трапила дорожньо-транспортна пригода за участі слідового тягача з напівпричепом та легковим автомобілем марки «Пежо». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій марки «Пежо» загинув на місці події. Водій з тягача з тілесними ушкодженнями доставлений в Перемишлянську районну лікарню. На даний час здійснюється оформлення місця ДТП, встановлюються обставини, в результаті яких трапилась вказана дорожньо-транспортна пригода. Наразі поліцейські вирішують питання про відкриття кримінального провадження, каже речниця Нацполіції Львівської області Світлана Добровольська.
51 артилерійський снаряд на 16 годину знешкодили піротехніки у кар'єрі поблизу села Надрічне Теребовлянського району. Сьогодні роботи триватимуть до 18 години. Всього планують знешкодити 47 снарядів. Завтра знешкодять решту, каже начальник сектору розмінування пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. За його словами, це найбільша кількість знайдених вибухівок в одному місті на Тернопільщині цього року. Всього поблизу Надрічного піротехніки виявили 229 вибухівок часів Другої світової війни. 102 снаряди часів Другої світової піротехніки відкопали вчора у полі поблизу Надрічного. Зараз на фото ви бачите, як це було. І решту снарядів відкопували впродовж тижня. Їх знайшли на полі, яке займає 2 гектари. Роботи щодо пошуку, транспортування та знешкодження даних вибухонебезпечних предметів тривають і на даний час. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. На даний момент знешкоджено 4 артилерійських снаряди. Сьогодні роботи по знешкодженню тривають, вони будуть тривати сьогодні і завтра. Як я вже перед цим зазначав, плануємо знешкодити 188 артилерійських снарядів і 37 підривачів до них. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах, знешкоджуємо методом таким, щоб несло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Якщо враховувати, що всі дані боєприпаси не пройшли канал ствола і є невзведеними, можливо, що там за часів війни або стояв якийсь склад, тобто польовий розхідний склад, де зберігалися дані боєприпаси, або були позиції артилеристів, які виконували якісь свої завдання. Олександр Дворецький каже, на сьогодні в області є ще один такий випадок поблизу села Вілія Шумського району. Там 16 вересня 2018 року піротехніки виявили і знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни на території, яка займає 4 гектари. В Тернополі презентували добровольчий волонтерський загін. Це спільний проект тернопільських громадських діячів і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». Про це повідомив голова цього фонду Дмитро Гайдуцький. За його словами, на сьогодні до загону увійшли 20 волонтерів. Вони допомагатимуть потребуючим, зокрема, 26 жовтня у тернопільській школі номер 2 плестимуть маскувальні сітки для військовослужбовців. Плетіння сіток для мене це вже якби така давнішня практика, і вона зараз як не як актуальна, тому що йде зима, треба змінювати сітки зелені на білі. І ми вирішили для початку спробувати себе в цьому напрямку. Будемо просити всіх небайдужих тернополян. Зараз ми будемо пробувати початкувати це все силами наших волонтерів з благодійного фонду. Якщо будуть люди відгукувати, звичайно, будемо направляти, казати, в якій годині можна відвідувати. Це буде в неробочий час, не шкільний, для того, щоб не заважати дітям вчитися. Але може кожен допомогти, може кожен прийти, хто не має досвіду, може навчитися. Благодійний фонд «Справедливість, відповідальність, порядок» створили у серпні 2019 року, повідомив Дмитро Гайдуцький. Сьогодні в Тернополі презентуватимуть соціальний проєкт «Ти зможеш». Це серія мотиваційних відеороликів історії про 6 людей, які досягли успіху, повідомила співзасновниця громадської організації «Персоналіті» Ірина Тимків. Захід розпочнеться о 17:30 в Українському домі «Перемога». Проект мотиваційний, проект про дуже різних людей з різними історіями, але всіх їх об'єднує одне. Був момент, коли у цих людей спробували розтоптати їхню мрію, спробували різні проблеми з здоров'ям або проблеми особистого життя, десь похитнути їхню віру в себе. І це ті люди, які змогли акумулювати всі свої зусилля і досягти своїх цілей. Зараз це успішні бізнесмени, люди, які реалізували себе у творчості. Це і відома художниця Оксана Танасів, і співзасновник продюсерського центру у Києві. Це люди, які всупереч певним проблемам із здоров'ям зараз працюють із дітками і досить позитивно теж працюють на благо нашого міста. Громадська організація «Персоналіті» створена 3 травня цього року. Її мета – розповісти про людей різного віку і соціального статусу, які досягли успіху, повідомила Ірина Тимків. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.